Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо НВ. Підписуйтесь на Ютуб-канал, ставте лайки, шерте, тому що що більше лайків, наприклад, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Давайте почнемо з військово-політичної заяви уже капітана Збройних сил Юрія Луценка, колишнього генпрокурора. Він повідомив, що тепер не воюватиме десь в районі Бахмута, його переводять до територіальної оборони, і назвав це рішення він політичною помстою. Наскільки я розумію, коли людина приєдналася до війська, то політичні аспекти життя, ну, в даному випадку мають переходити на інший план. Щоправда, маю зазначити, що одразу з'явилися якісь статті, у мене немає підтвердження чи спростування викладеним там матеріалам, що Луценко не був особисто там у Бахмуті, а лише наїжджав туди час від часу і таке інше. Ну, тобто, можна написати все, що завгодно. Лишаємо за дужками. Але персона Луценка, його заява і отака вся історія. Що ми політично в цьому маємо розуміти, як про це думати правильно? Ну, мені здається, ми маємо розуміти, що на превеликий жаль, все ж таки чисто військова справа, вона не дуже відділена від політики. І особи, які були або є публічними, які мали і мають відношення, наприклад, до політики, публічної політики, якщо вони потрапляють до армії, вони все одно залишаються, знаєте, в фокусі уваги. Я не скажу, наприклад, засобів масової інформації, тут більшою мірою якихось окремих чи блогерів, чи людей, які активно цікавляться політикою, і відповідно про це пишуть і про це говорять. І вони дуже прискіпливо під мікроскопом перевіряють всі їх заяви, всі їх призначення, нагороди, які вони відповідно отримують, і намагаються з тієї чи іншої причини там іноді доводити, що вони насправді не мають ніякого відношення до оборони країни, що вони там займаються якимось піаром і так далі. Це, ну, насправді дуже сильно заважає, тому що на сьогоднішній день, якщо ми подивимося, достатньо багато насправді публічних політичних осіб, вони беруть участь в обороні країни. Нещодавно була відповідне дослідження, якщо не помиляюсь, руху «Чесно», де вони порахували, скільки депутатів від яких політичних сил, ну, на різних, скажімо, там рівнях, беруть участь в війні проти Російської Федерації, і там дуже важливі показові цифри. Зрозуміло, що з одного боку не треба якби говорити про політичні аспекти їхньої нинішньої діяльності, але так чи інакше їх згадують. Ну, а в силу все ж таки прізвища, тут ж питання не тільки в пані Луценко, є і інші, скажімо, історії, коли люди, які раніше були відомі чисто з політичної точки зору, зараз воюють, от до них висувалися якісь ще претензії чи якісь там питання. Це, звичайно, певний маркер, який говорить про те, що, вибачте за таке цинічне порівняння, війна війною, а політика або зведення якихось політичних рахунків, воно все одно не сходить з порядку денного і, на жаль, іноді безпосередньо впливає на виконання цими людьми своїх вже нинішніх обов'язків, які пов'язані з обороною України. І коли це, ну, ще певною мірою десь координується, а ми іноді бачимо такі, знаєте, кампанії, деяку міру скоординовані самі, передусім в соціальних мережах, коли вони беруть якусь одну тему, починають її там розганяти, обсмоктувати з різних сторін, причому з набором, як правило, дуже схожих якихось тез. Ну, зрозуміло, що хтось за цим стоїть, і хтось намагається таким чином позбавлятися на майбутнє можливих політичних опонентів, які після перемоги повернуться знову в публічну політику і будуть задавати, можливо, незручні питання. Ну так, якщо Луценко справді призвався і був десь в силах оборони, то зараз влаштовувати Мочилово, інакше це назвати не можна, це наш такий професійний термін, ну, для мене запитання, але, напевно, політика нікуди не ділася з нашого життя. Антикорупційна стратегія, яку напередодні ухвалив уряд, ми ще не бачили остаточного тексту і наскільки він відрізнявся від того, що закладали туди розробники. Ну і плюс важлива конференція про притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Там уже 171 випадок тільки сексуального насильства розслідується органами прокуратури, але в реальності ми ж розуміємо, що тільки таких випадків буде значно більше, а інших типів там катувань, неналежного поводження
з цивільним населенням, ну, буде взагалі тисячі, плюс там розстріляні, закатовані, по-інакшому знищені. От, власне, цей процес, який вже назвали юридичним Рамштайном, про нього згадував і президент Зеленський, він називається правильно United for Justice, тобто об'єднані для справедливості, для юстиції та правосуддя, так ще можна перекласти. От про ці процеси, що ми маємо знати? Ну, ми маємо знати, що вони нарешті активізувалися. Це насправді дуже важливий момент. Чому? Тому що от в кінці 22-го року багато про це говорили. Була окрема ініціатива міністрів юстиції Великої Сімки, які казали про те, що треба об'єднувати зусилля, як і посилювати розслідування всіх цих злочинів, як в контексті допомоги Україні, так і в контексті національних юстицій кожної окремої взятої країни. Тому що насправді ці процеси можуть іти паралельно. Паралельно можуть надавати відповідну допомогу нашій країні. Ми будемо створювати всі ці комісії, трибунали, будуть приїжджати сюди представники юстиції інших країн, які безпосередньо на місці будуть надавати нам допомогу з розслідування тих чи інших злочинів. Як ми, наприклад, мали ситуацію після звільнення Бучі, коли приїхали представники французьких правоохоронних органів, які цю допомогу в розслідуванні надавали. Дуже фахово, дуже важливо, тому що рук реально тут не вистачає. Давайте ще не будемо забувати, що дуже багато українських правоохоронців, які займаються цими питаннями, вони також пішли до армії. Вони або мобілізовані, або пішли добровольцями. І, відповідно, навіть з професійної точки зору у нас є певний запит, є певна потреба в кадрах, які будуть це робити. І коли зараз це питання виноситься вже на такий глобальний рівень, це насправді дуже важливий крок, який потребує, тим не менше, подальшої і остаточної фінальної інституціоналізації, що буде створений орган відповідний. Цей орган отримує всі необхідні повноваження, і всі ті справи, про які ви згадували, їх дійсно дуже багато. Там масово збираються зараз докази, збирається інформація. Наскільки мені відомо, в нас і достатньо багато організацій громадянського суспільства, вони долучені до цих процесів, і волонтери, які надають там і безкоштовну юридичну допомогу, але й тим не менше вони спілкуються з нашими партнерами, і їх інформують про те, що тут відбувається, виступають таким своєрідним мостиком між нашими органами правоохоронними і їхніми, для того, щоб вони краще комунікували і, в принципі, займалися цими питаннями. Тому ми в найближчий час повинні якраз очікувати і все робити для того, щоб були фінально ці органи створені, вирішилося питання про міжнародний трибунал, про який дуже багато говорять. І, до речі, знов-таки представники Великої Сімки казали, що десь в лютому, в березні треба зібратися і остаточно визначитися щодо формату цього трибуналу. Ну, березень у нас вже наразі на часі. Сподіваємося, що така зустріч відбудеться і цей процес буде запущений. Чому? Тому що він повинен вже зараз відбуватися. Ми не повинні чекати там нашої перемоги, і партнери наші не повинні чекати нашої перемоги. Вже повинна зараз проводитися певна робота, називатися відповідні прізвища тих людей, які винні в тих чи інших злочинах, і які представляють Росію, російську армію, так звану, і так далі. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми, хоч ми зараз і не притягнемо, можливо, їх до прямої відповідальності, в силу того, що вони перебувають на території Росії. Але навіть оприлюднення їхніх прізвищ, винесення поки що заочних якихось вироків, це вже буде певний елемент тиску на них, можливо, це змусить їх там більше нервувати, не робити якісь речі, а декого, оцей важливий дуже момент, піти на співпрацю з цими органами, розуміючи, що якщо вони зараз здадуться і здадуть подільників, ну, відповідно, в перспективі вони отримують менше, ніж це буде тоді, коли вони будуть вже затримані, заарештовані і притягнуті до цієї відповідальності. Тут, до речі, досвід вирішення подібних питань в контексті колишньої Югославії, ну, Сербії в першу чергу, є дуже показовим. Там деякі такі особи, які були обвинувачені в цих злочинах, в геноциді в тому числі, вони йшли на співпрацю, самі, скажімо, здавалися, розказували про інших, що вони і як робили, ну і отримували певне пом'якшення того покарання, бо вони вже розуміли, що вони так чи інакше його не уникнуть, вони рано чи пізно до цієї відповідальності будуть притягнуті, і вони
йшли на цю співпрацю. Тому Україні треба на озброєння брати, звичайно, ці механізми і в цьому напрямку працювати, оскільки роботи дуже багато, і треба робити перші кроки. То далі воно піде вже простіше, воно піде легше, тому що все більше країн до цього буде приєднуватися. Ну і ніхто не буде, це дуже важливий момент, оскаржувати легітимність тих структур, які будуть створені, і які будуть займатися розслідуваннями цих злочинів. Тому що чисто наша юстиція національна, всі ці питання вона просто не витягне в силу їх кількості і в силу того, що вони так чи інакше пов'язані з іншою державою, з Російською Федерацією. Ну так, тут у робочих рук точно не вистачить. І є ще один такий сектор безпековий, в якому точно не вистачить робочих рук. Я зараз маю на увазі розмінування. У нас, по суті, ми рухаємося до початку аграрної весняної посівної кампанії, але Україна зараз, от на тих місцях, де були бої, де вже звільнено, ми зараз найбільш замінована територія в світі. Це визнають абсолютно усі. І зараз, є повідомлення, що аграрії стикаються з такою простою штукою, що фізично розміновувачів, тих, хто може пройти конкретне поле, а потім наступне поле, в Україні немає стільки фахівців для того, щоб швидко це зробити. Можна долучити іноземців. Нідерланди готові поставити 1600 людей з міжнародними сертифікатами про розмінування. Але ці сертифікати недієві в Україні. І от воно так виходить, що нам наче треба. Але нормативки немає. І зрештою я зараз лише уявляю і припускаю, але якщо ми ж всі люди, якщо хтось може розмінувати одне поле за один день, то значить він одне поле розмінує раніше, а друге пізніше. І як формуватиметься черга того, чиї поля розмінують раніше? Я навіть не сумніваюся, що такі директори свіжого повітря, те точно зможуть. Оце все унормування та визнання інших сертифікатів на те ж саме розмінування. І, по суті, таке легке небажання українських відповідних структур. Це має бути якийсь публічний скандал, щоб про це почали думати, чи як це вирішується? Добре, що ми вже взагалі про це згадуємо, тому що дійсно іноді це питання воно відходить на другий план. Хоча деякі наші урядовці, коли особливо їдуть за кордон і десь там виступають, вони дуже люблять згадувати цю тему, говорити про те, що в нас є така проблема, і ця проблема потребує вирішення. Але дійсно тут треба і це почати... буде проблема на десятки років. На десятки років. Хоча насправді, і про це говорять спеціалісти в цій сфері, її можна вирішити достатньо оперативно. Але для цього що потрібно? По-перше, Кабінет міністрів, мабуть, повинен розробити відповідні нормативно-правові акти, винести їх на розгляд Верховної Ради, якщо треба відповідне голосування. Я переконаний, що не буде жодної проблеми у Верховної Ради зібрати необхідну кількість голосів і за це проголосувати. Тим паче, якщо ця тема є достатньо публічною і обговорюваною. Відповідно, коли буде створена ця база, ми повинні бути відкриті до залучення будь-якої допомоги з будь-яких країн. Наприклад, багато говорили там про досвід Камбоджі, В'єтнаму. В них є відповідні також люди, які цим займалися і займаються зараз, тому що ці країни ще залишаються замінованими значною мірою після всіх тих подій, які були ще в 60-х, 70-х роках 20-го століття. Вони також готові надіслати своїх людей, з точки зору як гуманітарної допомоги, за лінію, наприклад, Організації Об'єднаних Націй і відповідних підрозділів цієї організації, які займаються якраз питаннями розміновування і так далі. В тому числі ми повинні передбачити, розробити, мабуть, певні плани, концепцію виділення і додаткових коштів на ці процеси, на підготовку наших українських мінерів, які будуть мати відповідний фах, відповідну підготовку і готові будуть також цими речами займатися. Тому що нам треба посилювати цю складову, національну. Ми повинні мати підготовлені кадри, які зможуть виконувати ці поставлені перед ними завдання. І третій найголовніший момент, тут складно не погодитися, Кабмін повинен вже зараз мати певний план конкретний, тобто прописаний буквально по днях чи по тижнях з визначеними пріоритетами, яким територіям буде віддаватися перевага з відповідним обґрунтуванням, економічним в першу чергу. Зрозуміло, що за логікою, оскільки ми готуємося до нового аграрного сезону, треба в першу чергу звернути увагу на всі площі посівні, які треба перевірити для того, щоб там аграрії змогли працювати і змогли бути впевнені в тому, що вони не будуть натикатися на ці міни і спокійно зможуть зробити свою роботу. Попередньо, звичайно, мова в першу чергу повинна йти про
містечка, села, які були тимчасово окуповані. Ну так, населені пункти, але там робота, але там робота ведеться. Справа в тому, що в населених пунктах значною мірою робота ця велася і ведеться зараз. А от дійсно градації і конкретики щодо сільськогосподарських площин ми на сьогоднішній день ще не бачимо. І це питання дуже таке, мені здається, неприємне, але абсолютно обґрунтоване до Кабінету міністрів. Да, до Кабінету міністрів. Розробіть цю стратегію, цей план, чітко визначіть, які пріоритети, які території, і тоді зникнуть всі претензії з боку тих, хто почне говорити, що є якісь корупційні там чи інші маніпулятивні моменти з приводу цієї черговості. Там повинно бути прописано, якщо ви не можете це зробити, зробіть відповідний алгоритм, спустіть його на місця, місцеві органи влади самі тоді вирішать. Розроблять свої плани, стратегії, а від центральної влади буде тільки залежати, куди і в який час будуть посилати ці загони з розмінування, а на місцях, відповідно, вже місцева влада буде їх спрямовувати на ті ділянки, які є найбільш актуальними і найбільш важливими. Добре, ще один такий скандал останніх днів був, так чи є такий стендап-комік Андрій Щегель, який, значить, виїхав до Туреччини і в інтерв'ю розказав, що в нього було 3 повістки в армію, але він вважає себе вільною людиною, і тепер Мінкульт каже, що треба, значить, новий більш жорсткий порядок отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон чоловіків призовного віку. От, власне, чи одна людина, один кейс має приводити до того, щоб цілий Мінкульт напрацьовував зміни в нормативці? Я так зрозумів, що просто ця людина, говорячи такою, знаєте, їхньою мовою, спалив всю контору. В якому сенсі? Він розказав про механізм, який насправді достатньо активно і масово використовують для не дуже законного виїзду чоловіків за кордон. Тому що там же мова йде не тільки про нього, він там потім розказував, що 5 чи 6 осіб з ним виїжджало, їм робили відповідні документи, і щось в мене є дуже великі сумніви, що ці люди мали відношення, наприклад, до якоїсь там артистичної діяльності. Це перший момент, а другий ключовий момент. Наскільки мені відомо, люди, які виїжджають за кордон для здійснення подібної діяльності, вони мають певне обмеження, в тому числі з боку тих органів, які їм видають ці дозволи. Тобто ти можеш виїхати, наприклад, на тиждень чи на два, ну там чи на місяць, і за після завершення цього терміну ти повинен повернутися в Україні. В Україну. У нас, до речі, діє така система стосовно волонтерів. Тобто чітко прописано по днях. Якщо ти 5-го числа виїжджаєш, то там 8-го чи 9-го ти повинен повернутися. І в тебе повинна стояти відповідна відмітка. Якщо цієї відмітки в тебе не буде, ну, якщо ти там не наведеш, звичайно, якісь аргументи, чому ти на один день затримався, буває іноді там черги на кордонах, чи постачальники затримали якусь певну продукцію, яку ти повинен був привезти там в Україну. Ні, ну, але це все одно не на 9 місяців затримка. Так, да, але коли людина їде і просто тепер мандрує світом, він же там ще каже, що я буду їздити по різним країнам, де можна перебувати без, ну він сказав, як так, без паспорта, ну мається, мабуть, на увазі, без якихось особливих умов перебування по кілька місяців і буду продовжувати ці мандри далі. Тобто він вскрив насправді дуже серйозну проблему, проблему корупційну. Тому що ті люди, які це роблять і туди виїжджають, як правило, це відбувається за якусь фінансову винагороду. І цю фінансову винагороду отримують навіть не митники, до яких, чи прикордонники, до яких багато там є в цьому контексті питань, а в першу чергу ті люди, які видають дозвіли на подібні документи і взагалі оформлюють ці документи. Тому директор тут довідки, це ж оцей синдром Вахтера, і це ж така вічна історія по кожній схемі, як виявилось, і по митцях теж. Ну, от виявляється, що там є люди, да, які на цьому просто заробляють. Ну, з одного боку, добре, що міністерство на це звернуло увагу. З іншого боку, ну, якщо зараз провести там перевірку, мені здається, що суспільство буде нажаханим кількістю людей, які в такий спосіб повиїжджали, і які явно не мають жодного відношення до промоції України за кордоном в культурному якомусь плані, або, наприклад, там для збору грошей, да, коли їздять, виступають, перераховують потім якісь там кошти на підтримку збройних
сил України і так далі. Тобто це на сьогоднішній день сіра схема, схема достатньо поширена. Ну, подивимося, як міністерство на це відреагує. Я відразу скажу, що я, наприклад, ну, скептично в цьому плані налаштований, і думаю, що вони зробили таку заяву, а зараз будуть сподіватися на те, що якось пересидять пару тижнів, про цю тему забудуть, будуть якісь інші не менш скандальні теми, і відповідно вони надалі будуть використовувати всі ті механізми, які вже відпрацьовані і працюють достатньо давно. Добре, ну і на фінал, напевно, ще одна така цифра, знаєте, вона відрізняється навіть від того, що подає український Генштаб, та що значить понад 200 тисяч втрачено за цей рік, та російських солдатів, з них понад 1800 офіцерів, та і про це каже командувач об'єднаних сил НАТО в Європі. Шпігель про це написав, він сказав, що масштаби тут просто неймовірні, а от коли це почнуть розуміти в Росії? Ну, ми весь час чекали, що якась чергова цифра стане для них етапною, да, такою, після якої в них зміниться ставлення суспільства. Ми колись думали про 100 тисяч, потім були фрази про 250. Ну, називалися 50 навіть, що цифра в 50 тисяч, вона для них повинна стати, ну, такою важливою дуже в цьому плані, але, на жаль, ми зараз бачимо, що жодні цифри поки що на них не впливають, і, мабуть, це пов'язано з двома речами. По-перше, ну, тією інформаційною політикою, яка є в Росії, і в них називає там зовсім інші цифри. А оскільки в них погано розвинене критичне мислення і можливості, і бажання, от бажання навіть важливо, співставляти різну інформацію, вони загальної картини не бачать. І другий момент, ресурс оцей мобілізаційний, людей, яким просто нема чого втрачати на Росії, він залишається ще достатньо високим. Тому я думаю, що цифра навіть в 200, в 250, можливо, навіть в 300 тисяч для них не буде якоюсь кардинально такою, ну, важливою, серйозною. Вони і надалі будуть вважати, що їх там, ну, вороги обманюють, а насправді втрати є набагато меншими. Зміни тут, скоріш за все, почнуться тоді, коли дійсно ці величезні цифри почнуть знаходити своє відображення конкретно в фінансовому вимірі, і держава, ну, Росія в даному випадку, не зможе цей фінансовий вимір забезпечувати всіми тими обіцянками, які вони на себе беруть. От коли почнуться такі проблеми, а вже є певні моменти, що час від часу вони виникають там в якихось регіонах і так далі, от тоді почнуть задавати більше питань. Це яким чином почне впливати на російське суспільство. Навіть не стільки масштаб втрат, скільки масштаб компенсації, скажімо, за ці трати. Тому що от в 22-му році була дика абсолютно статистика, що близько 10% населення Росії, яке раніше відносилося до найменш забезпечених верств населення, змогли достатньо серйозно покращити своє матеріальне становище. Але за рахунок чого? За рахунок оцих гробових, які ми одноразово виплачували там по 100, 200, 300, тисяч, іноді мільйони там були цих рублів, і відповідно це відобразилося на їхньому матеріальному становищі в плюсовому варіанті. Те, що вони там втратили годувальника і так далі, це мало кого хвилює. Вони одноразово це отримали, і в них відповідно матеріальне забезпечення зросло. І багатьом родинам, ну це страшний це взагалі момент, але це нормально, радіють. Це сподобалося. Це так, сподобалося. На жаль, маємо розуміти отаку антилюдяну логіку людей, яким біла лада каліна важливіше, ніж син або батько. З нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.